У березні 89-го року я вже вийшов на лінію. Відтоді Микола Білецький працює водієм тролейбуса. Сьогодні за кермом відновленого тролейбуса «Шкода». Його в народі називають «гармошка». Пройшов вже стажировку в місті Тернополі на гармошку. Задоволення відміни. Хоч техніка беушна, але вона не якість відміна. До нового великогабаритного транспорту потрібно звикнути, каже водій. Ми звикли до проходження стрілок, ми вже знаємо ці параметри, де вона і що. Тепер треба вже учитувати метрів 4-5, треба вперед, вже треба, щоб вона далі знаходиться. То, що штани знаходяться в прицепі. У тролейбусному парку, окрім «Шкоди», відновили тролейбус старого зразка «ЗІУ», якому понад 30 років, розповідає головний інженер Олексій Ковтун. Каже, в основному ремонтували кузов. Кузов, власне кажучи, тролейбуса, не побоюсь цього слова, був сконструйований нами на 90% наново. Це була більш складна і кропітка робота. Були проведені капітальні ремонти основних вузлів агрегатів. Це тяговий двигун, скажімо так, серце тролейбуса, головна передача. Це ведучий міст, компресорний агрегат, була замінена проводка електрична. На відновлення тролейбусів витратили власні обігові кошти «Електротрансу», говорить Олексій Ковтун. До мільйона обходиться такий тролейбус. Ми бачимо, що ситуація нестабільна на ринку. Основна частина видатків – це йде на метал. У зв'язку з тим, що, на жаль, наша металургія частково в окупації, частково не працює, тому є складність з металом і, відповідно, здорожчується його вартість. Всього тролейбусний парк налічує 104 тролейбуса. 70 із них щоденно виїжджають на маршрути, розповідає директор підприємства Сергій Бобух. В цьому році ми маємо два відновлених тролейбуса, які ви бачили на базі тролейбуса «ЗІО». Плануємо ще один оновити. Всього з 2016 року було оновлено 8 тролейбусів, 5 вже на базі нашого підприємства. За словами міського голови Олександра Семчишина, до відновлення тролейбусів долучилися студенти вищого професійного училища номер 11. Ми на 95% отримуємо повністю новий продукт, робимо це своїми силами, робимо це відносно дешево. Повністю цей весь капітальний ремонт – це десь приблизно 1 000 000 гривень. Це в 10-12 разів дешевше, ніж новий. І робимо це, навчаючи учнів. Значну частину робіт тут робили учні профтехучилища. Вони зробили якісний продукт. І вони навчилися, здобули певну компетенцію. За словами Олександра Семчишина, у 2024 році планують закупити за кредитні та грантові кошти 45 тролейбусів нового зразка. Валерія Курій, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.